Моє вітання, це програма «Актуальне інтерв'ю». Сьогодні будемо розкривати тему про міжнародну співпрацю. Зокрема, поговоримо про проєкт «Лєско і Хуст. Історія – це наша сила». Мої вітання всім глядачам і вітання нашій гості. Це пані Альона Колчар, координатор міжнародного транскордонного такого проєкту. Доброго дня, розкажіть нам, будь ласка, «Лєско і Хуст. Історія – це наша сила». Назва вже багато про що говорить, між якими містами буде співпраця, так, і власне про що. Але давайте розкриємо деталі. Коли виникла ідея створення ось такого проєкту? Ну, варто зазначити, що збереження історії, я так вважаю, є таким священним обов'язком кожної цивілізованої людини. Ми завжди повинні знати, де ми народилися, де наші коріння, звідки ми пішли, і дбати про збереження цього. Як на мою думку, збереження нашої як культурної, так і історичної спадщини – це є ознакою, ну, напевно, цивілізованості суспільства. І, відповідно, ця ідея виникла як з нашого боку, так і з боку нашого партнера скоординувати спільні заходи саме заради цієї мети. Тобто збереження нашої культурної спадщини, промоції нашої культурної спадщини, а і збереження нашого історичного потенціалу. Коли, власне, і виникла ця ідея створити таку співпрацю? Ну, ідея виникла декілька років тому назад, у 2020 році, якщо я добре пам'ятаю. Тому що з того, якраз в той рік відбувалося спільне написання нашої аплікаційної заявки, спільна подача. І потім довгий час проєкт розглядався спільним технічним секретаріатом, і ми отримали ухвалення. Зараз на меті з 1 січня у нас триває його реалізація. Що вдалося вже реалізувати? Ну, основна частина реалізації проєкту буде якраз відбуватися протягом липня місяця. А на стороні партнера вже відбулася, звичайно, частина реалізації. Це дзеркальні такі заходи. Ми мали можливість відвідати Карпатсько-Закарпатський ярмарок, який відбувався у місті Лєско. Він, в свою чергу, презентував фольклор Прикарпатського регіону і був націлений на промоції як культурної, так і історичної спадщини. Що дає, в свою чергу, можливість і адаптувати, порівняти, напевно, в першу чергу, порівняти нашу історію і адаптувати її в сьогоденні для можливості отримати якусь вигоду. Класно. Це дуже цікаво. І от, власне, що планує Хуст вже зробити? Які заходи? В рамках реалізації заходів на нашому боці в нас має бути проведення історичної конференції, в рамках якої маємо надію, що наші історики, археологи будуть мати можливість поділитися з нами своїми якимись напрацюваннями, досягненнями по декільком темам. Це, в першу чергу, має бути перша тема, присвячена руїнам Хуського замку. Потрібно також звернути увагу на цікаву тему сакральних пам'яток нашої Хущини. Після закінчення проведення цієї конференції заплановано також підготувати меморандум спільної нашої співпраці із нашим польським партнером та українським нашим містом, який буде спрямований на можливості збереження нашої історичної спадщини. А це все буде ознаменовано такою родзинкою, напевно, тому що передбачається відкриття у місті Хусті пам'ятника, пам'ятної дошки. Вона буде у вигляді бронзової книги, такої розкритої, цікавої такої гарної форми, ми вже її бачили, в якій буде зазначено, що наше місто Хуст у 1329 році отримали Магдебурзьке право. Це така історична родзинка. Як на мою думку, наша молодь дуже мало знає про цей історичний момент, і важливо здійснити промоцію саме в цьому напрямку. Ну, багато є, напевно, матеріалів, що таке Магдебурзьке право, коли українські міста його отримували. Ну, десь при можливості варто почитати. Я маю надію, що наші історики цим з нами поділяться під час конференції.
Але ми можемо зазначити вже і про приналежність нашого міста, яке отримало це маломагнебурзьке право. Це була така чудова можливість, тому що певним чином давало змогу авторизуватися, напевно, якось чином від держави в цілому і отримати привілеї. Привілеї в рамках скасування податків, зборів, мита, і відповідно це все давало можливість розвитку господарської діяльності, ремесел. І про це все варто нам пам'ятати. От ця співпраця, вона наскільки буде доступна абсолютно для кожного? Головна мета – це, звичайно, ознайомити людей із більше даних історичних, культурних, так? І самі ви сказали, що молодь, на жаль, не дуже цього всього знає, і це ні для кого не секрет. Наскільки ось це буде в такій формі, яка буде цікава кожному? Цей пам'ятник буде розміщений у нас у нашому місті. В центрі міста, і кожен матиме можливість долучитися, побачити, прочитати. І я так маю надію, що у людей, у молоді, в дітей виникатимуть певні питання, і що спонукатиме їх пошуку відповідної інформації. А загалом, якщо говорити про проєкт, який буде реалізовуватися, то яких результатів ви очікуєте? Загальна наша мета є промоція. Тому що це туристичний проєкт, і він спрямований на першу чергу на промоцію, на захист нашої історико-культурної спадщини. Але і разом з тим це все дає нам можливість створювати нові туристичні продукти. Відповідно, у місті нашому партнеру в Лєску такі цікаві моменти будуть, як фотовиставка. Фотовиставка передбачатиме фотографії, навіть, можливо, певні якісь там сімейних архівів, історичних, стародавніх часів. Створення нових заходів, таких культурних, зокрема, це проведення дзеркальних заходів фестивалю. Карпатсько-закарпатський ярмарок у місті Лєску, і в нашому місті передбачається також проведення середньовічного ковальського ярмарку. 15 липня запрошуємо всіх бажаючих відвідати, тому що справді буде дуже цікаво. Це взагалі проєкт обіцяє бути дуже масштабним, дуже таким популярним, як мені б хотілося, тому що знати про історію – це, звичайно, найважливіше. А можливо, нашим закарпатцям, нашим гостям краю хочете на чомусь іще наголосити? Наголосити потрібно, напевно, на той момент, що, не знаючи історії, кожна людина не варта майбутнього. Але в даних умовах сьогодення я рахую, що такі ось моменти можливо адаптовувати і отримувати вигоду. Це буде дуже вигідно як представникам наших підприємств, виробникам крафтових наших продуктів і ремісництву. Дякую, гарно вам. Я нагадую, що ми спілкувалися на тему транскордонної співпраці, і, зокрема, обговорювали масштабний, крутий проєкт «Лєсько і Хуст. Наша історія». Ми будемо на цьому прощатися в наступних випусках «Деталі проєкту».